Антошка сегодня у нас целый день, да, Антошка? Мои гули на ногах. Такая гулька уже капец. Болит. Наша комната. Родичка вот этот еще мне подарила вчера цветочек. Этот я купила там наверху, он тоже вырастет большой. Вот так вот тут Антоха. Порядки наводы, да, Антошка? Вот. Дед пошел в душ, а бабушка сидит за компьютером. Завтра у нашего дедушки шо? Тося, что завтра? Денюха. А? Денюха завтра у нашего дедушки, день народження, да? Підемо куди святкувати? Червоний цепелін він хоче. Підемо в червоний цепелін. Це не колір, а червоний цепелін. Алло? Серйозно, я думав, синій цепелін. Ану, зроби світло, ану, включи, виключи і включи ярче. Щось дуже темне. Як порвав колготи? Де? Ну, от. Катастрофа. І на камеру сніми. І на камеру. Дитина дожилася, ходить в рваних колготах. Бабушка, скажи, як бомж ходить. Ходить дитина. Ходить дитина наша як бомж. Тося бомж. Який бомж? Ти ж сам сказав, що я як бомж. Да? Диван мені подобається. От ми купили така обівочка. Він не дуже такий... Ну, він дорогий сам диван, але обівка не саме така дорога, але мені дуже подобається. Дуже, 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 дуже. Да, Тося, тобі теж подобається. Тося тут прыгає цілий день. А я ж цей балкон все красила. Покормила картошкой жареной шпротами, да, Тося? Тося, не кушаешь шпроты, детка. Там еще две котлеты было. Ну, добре. Всем хорошего вечера.